Наш наступний гість напише вірші і вже видав на один з них кліп. Сьогодні ми можемо розповісти вам про ту роботу, якою займався Олександр Підгірний, автор ось цього вірша і режисер кліпу. Олександр, добрий день, що дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас. А я хотіла одразу запитати, чому ви вирішили на вірш зробити кліп? Адже взагалі-то так не роблять. Вірші окремо пишуть, пісні складають і на пісні пишуть кліпи. А ось у вас саме таким чином вийшло. Де ви взагалі взяли таку ідею? Чи це ваша, чи вона вже десь, можливо, є в світі, так модно, популярно вже це роблять? Написавши вірш, я зрозумів, що я не хочу його просто читати під музику зі своїм музикантом. Я вирішив зробити щось цікавіше, і так як ця людина не спілкувалася зі мною, я хотів показати це. Я запропонував саме тій людині, про яку цей вірш знятись в кліпі, але вона, на жаль, боїться камери. Ми шукали акторку собі, і вона погодилася. Я зрозумів, що все акторка? Не дарма. Так. Акторка погодилася. Так. І ми вирішили поімпровізувати, зняти кліп, спробувати, що вийде. Угу. Ну, взагалі, дуже цікава ідея. Чи десь ви зустрічали таку? Якщо чесно, ні. Ну, я теж не знаю, хто так робить, але ідея досить таки цікава, і вона може бути, вона може використовуватися часто. Я думаю, що от після того, як ви це запропонували і вже зробили, можливо, хтось ще собі зробить так. Чи не буде вам потім трохи сумно, що ось вашу ідею скористалися? Якщо люди хочуть, можуть робити, це їхні емоції. Я лише за, можна зі мною попрацювати також. Ось розкажіть про таку роботу і чи є специфіка, адже на музику там є, наприклад, роботи, коли є музичні треки, наприклад, відріз якийсь, під який готується спеціально номер, є постановка і все таке інше. Тобто там робота вже відпрацьована, є багато режисерів, сценаристів, які знають, як працювати з музичними кліпами, а ось з такими віршованими кліпами. Як ви думаєте, як це краще робити? Цей проєкт готувався близько 3 місяців. У нас були 1 місяць повноцінних репетицій з музикантом, тому що були моменти, коли мої слова в музику не входили, коли ми трішечки з ним плуталися в словах і таке інше. Потім ми все налагодили, і потім я почав писати безпосередньо, що робити. І я зрозумів момент, що слова певні трішки переплітаються та виходить не те, що можливо було, але переробляти вже сам твір було запізно. Тож ми переробили, там в кінці є момент, що я мав був обіймати актрису, але це було в моїх мріях. І вже під час зйомок ми з оператором таки стали і думаємо, що робити. І потім ми вирішили, що я все-таки мрію, ми його просто подамо в іншій цвітовій гамі, і все буде супер. Ну, ми побачили тільки, що якраз той момент, коли ви сидите, а до вас підходить дівчина, вона вас обіймає. Так. Ось зробили трохи ви інакше. Ну, зіграли непогано, тобто можна сказати, що ви теж актор. Так. Чому саме з актрисою ви вирішили це зробити? Адже там почуття, мабуть, у вас були до іншої дівчини. Так, почуття були до іншої дівчини, але вона боїться камери. Нічого, треба було, можливо, вмовляти. Затягнути. Вмовляти. Ні, так би б не вийшло. Мені відписала подруга, що вона за, можливо, стане відомою завдяки цьому кліпу. І я такий думаю, ну, це дуже щира людина, і мені з нею би комфортно працювати в кадрі, тож ми вирішили саме з Олесею попрацювати. До самого кінця вона не знала, що би відбуватись в кадрі. Я їй прописав там певні моменти, що ми там би час від часу носиками торкатись, що це саме інтимне, що буде. Вона каже, без питань, типу. Ну, і нам сподобалось. Тобто ви вирішили імпровізувати саме таким чином, так, і нікому нічого не казати, все це зробити вже там, на зйомках. Непогано, але, можливо, це було шоком для вашої актриси? Ні, для неї було шоком, коли їй не давав одягати кофту, тому що ми знімали 19 вересня,
тоді вже було прохолодно, і вона замерзла під час зйомок, але букет зі зйомок та шоколадка все виправила. Ну, ви бачите, знаєте підхід до дівчат. З приводу віршів і того вірша, який ви написали, ось трошки про це розкажіть, чому саме цей вірш став основою, адже можна було обрати будь-який інший. Чому саме вірш Ярослав? Взагалі, назву вже дізналась, коли я зробив афішу. До цього він називався «47 рядків». Я не хотів видавати назву, щоб люди не розуміли, про кого він. І коли я сказав назву Ярослава, люди всі такі, а, так це ж вона, саме та Ярослава. Чому саме про цю людину? Тому що я її кохав. І, мабуть, попри те, що моя зараз і дівчина, десь в середині душі якісь почуття залишились, я вирішив показати, як би я хотів це все пережити. Як ваша дівчина, та яка зараз з вами, на все це реагує? Спочатку вона ревнувала. Та, коли я думаю, перші моменти виставляв там, де ми обіймають, де ми торкаємось носиками, вона прям спалахувала. Але я сказав, що це просто моя робота, і я буду робити свою роботу. І зараз вона більш-менш нормально реагує. Угу. Вона розуміє, так, вас. А насправді це дуже добре було б, якби люди з самого початку розуміли, що то за робота і з чим доведеться зіткнутися. Ну, а ви як би поставилися, якби ваша дівчина так само могла виконувати, ну, наприклад, бути акторкою чи там танцювати з кимось? От як би ви до цього поставилися? Я б до цього поставився нормально, тому що я людина з медіа, я розумію, хто такий актор. У мене є знайома акторка, вона розлучилася зі своїм чоловіком, тому що він не сприймав її роботу. І я до цього ставлюсь нормально, тому що я також готовий в кар'єрі цілуватися і обійматися, таке інше. Так, зрозуміло. Саш, а от у вас декілька вже вийшло збірок, ну, з віршами, так? Є і остання також. От над чим зараз працюєте? Чи будете кліпи створювати? Зараз я працюю над проєктом про бійців. Ми плануємо з благодійним фондом зняти відеороботу і також планую зняти проєкт до 2 років повномасштабного вторгнення. І, можливо, влітку також зніметься ще один кліп до якогось віршу. Також з одною з своєю знайомою ми працюємо в дуеті. Я написав один вірш, ми хочемо його записати в студії. Угу. Ну, це цікава буде робота. Вона повноцінною буде, так? Від початку до кінця ви все зробите. З приводу бійців, от що саме буде в тій роботі? От ви казали, що цей проєкт буде присвячений бійцям. Розкажіть, будь ласка, про нього. Ми хочемо розповісти також про волонтерів, як має є проєкт «Герой Бува». Це більше, що буде проєкт з назвою «Виїзд», коли волонтери благодійного фонду виїжджають до бійців. Почуємо різні історії, почуємо, як працюють волонтери, та трішки пожартуємо, тому що без жартів наш світ не існує, грубо кажучи. Ви приготували для нас вірші сьогодні, так. Саша, зможете почитати? Так, декілька віршів я б зачитав. Будь ласка. Останній вірш я писав про кохану людину, тому що перед цим я писав вірш про кращу подругу, яка ми рятувала від депресії, і моя дівчина також така піднапряглась, каже, щось ти давно мені написав віршів. Отже, кохана, я зараз пишу тобі. А знаєш, чому я хочу сказати, щоб ти не ображалася, коли я пишу, де ти, з ким ти, чому ти, коли повернешся? Кохана, це пишу не я, а мої сердечні почуття. Ти просто повір. Я не хочу тебе контролювати, попри те, що можу тихо кохати, ці питання можуть набридати. Але таким чином я можу турботу проявляти, адже мені важливо, щоб в безпеці була саме ти. Можливо, я буду помирати, буду ревнувати, кричати, емоції свої проявляти. Вибач, ти мене просто обійми та вибач. Я не хочу тебе ображати. Мені просто важливо, чи ти в безпеці, кохана моя. Ось так. Всі свої турботи, всі свої переживання, хвилювання, ось так викладати у віршах. А чи розуміє дівчина, от як вона ставиться до віршів? І якщо це, наприклад, почуття до тієї дівчини, яка раніше була, от як вона взагалі ставиться до цього? Можливо, їй краще не слухати, не чути? Якщо чесно, то вона хоче побачити і цей прямий ефір, і вона любить читати мої вірші.
особливо коли це про неї пишеться. Коли не про неї, ва, їх все одно бачить, тому що мене публікують в інстаграм-сторінках, ма час від часу бачить певні відео з моїх виступів, і вона себе бачити хоч так, хоч так. Ставиться, в принципі, до цього нормально, але бувають ревнощі, звісно. Ну що, наступний вірш, так? Послухаємо. Так, можна. Його я хотів би все-таки прочитати про людину, про яку буде кліп. Вже наступний кліп готується? Ні, саме кліп, який Ярослава. Ми знімали. Так. Угу. Він трішки про різницю у віці. Тому що Ярославі було 19, зараз 20, а мені все-таки 16. Так, послухаємо. Так. І спочатку вірш про 2 місяці. Ну ось, 2 місяці ми знайомі. Чи варто цьому радіти? Так, варто. Адже війна робить свої корективи. Безглузді сварки, надокучання та непорозуміння. Для мене це було як психологічне зґвалтування. Я почав один факт розуміти. Те, що кожного ворога варто полюбити, ворога полюбити. А тебе покохати. Придбавши букет, я міг купу помилок допускатись. Ну що ж, вибач, мені лише 16. І наступний вірш про дати. У мене дуже погана пам'ять на дати, але цей вірш я майже вивчив на пам'ять. Мені лише 16, їй 19. 9 жовтня буде 20, правда, дат багато, мої почуття немов було зім'ята. Я лише одну дату буду пам'ятати, 18 червня буду її зустрічати. Буду працювати, потім разом з нею гуляти, за талію її буду брати. Ніхто не посміє мене зупиняти, вік мені не буде заважати. Щось буде єднати, щось буде все руйнувати, моє серце буде симпатію відчувати. А 24 червня о 3:20 під час вибухів почне кохати. Ці числа буду пам'ятати, хоч і пам'ять буду я погану мати, хотів би ромашки дарувати. Саме їх аромат ти любила відчувати. Білий шоколад може смакувати. Так, про твої смаки я буду знати та тихо кохати. Олександр, дякую. Справді, відчувається, що такий вірш наповнений коханням. От знаєш, коли ти душу відкриваєш, мені хочеться побажати успіхів у коханні, в першу чергу, для Олександра Підгірного. Ось, а потім далі вже в усьому іншому. Так, в житті і взагалі, щоб і ось ця творчість приносила радість, щоб вдавалися усі проєкти, тому що ну, от в такому віці починати, то мені здається, що перспективи є. І на майбутнє вони обов'язково залишаються. Отож, я б хотів би на кінець зачитати уривок з прем'єри, якщо ви не проти. Так, добре. Маленький уривочок можемо так послухати. Самі пікантні новини з кліпу. За шию тебе хапає, я тебе обіймаю, про твої вподобання питаю. Чуєш? Я таємницю від тебе маю, сьогодні про неї розповідаю, симпатію шалену відчуваю. Ти кажеш, не варто намагатися, адже інший подобається. Я не буду здаватися, буду намагатися. Дякую. Олександр Підгірний сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.